почати думати українською. Але що я вам можу сказати? Я думаю українською. Є тільки дві ідеології – комуністичська і нацистська. Більше нет ніякої. Я не закликаю вас всіх відмовитися від москальської і всім поголовно перейти на українську. Ні. Це рішення має прийти свідомо до кожної людини. Я тільки прошу вас пам'ятати, що поки живе мова, живе в нас, поки мовою розмовляють, живе нація. Ви ж не хочете, щоб до вас прийшов куйлопу і почав вас захищати? Говорили, стріляли сильно, а Карина не слышала. Карина ридала громче, а Карина не слышала. Карина ридала громче, ридала громче. Самое прекрасное в моей жизни – это то, что я не ношу лифчики с пушапом. Щоб вам про нас не говорили, знайте найголовніше. Ми свято пам'ятаємо, звідки ми родом. Ми усі родом з Майдану. І не забудемо цього ніколи. Святість цілі, спокутує грішні з дороги до неї. І все, що я робив, і робитиму надалі, має ціль. Навіть якщо за мною залишиться пустеля і пустота, байдуже. Останнім поштовхом таки робити цю виставу, в такий стислий нереально термін, було те, що ми зрозуміли, що ми справді нація, в якої дуже швидко все заживає, гоїться, і ми знову робимо вигляд, що нічого не відбулося. Тобто якась історична пам'ять є такою дуже короткотривалою. І вона тільки прокидається на генетичному рівні. І це треба фіксувати. Бо якщо ми зараз не зафіксуємо от в такій документальній виставі, скажімо, то далі ми це не будемо так гостро переживати. І такої вистави спогаду ми не зробимо. Це буде зовсім інше. От наші нащадки, навіть якщо вони робитимуть щось про це, тому що я впевнена, що буде написано дуже багато творів, в тому числі, напевно, драматичних, які будуть ставити театри, вони будуть це по-іншому, вони не відчувають, не відчуватимуть це так, як відчуваємо ми, пропускаючи через себе повністю. І оцей момент фіксації в такому художньому творі, художньо-документальному творі, він є дуже важливим. Сьогоднішні і завтрашні покази, вони є благодійними. Власне, куди будуть затрачені самі гроші? Ми одразу вирішили, що частину коштів, ми подивимося, скільки це буде, залежно від того, скільки ми завтра зберемо, ми спрямуємо в фонд маленької Юстинки. Це донька нашого героя Віктора Горняка, який загинув у нас в жовтні. Він не дожив до завершення нашої вистави, до грудня. А частину коштів ми спрямуємо на пошиття теплих комбінезонів для наших вояків. Цим пошиттям займається організація пошиття, займаються поліські партизани і Волинь СОС, і ми їм передамо ці кошти.